Щоб стримати ворога та не допустити проривів, по всій лінії фронту і на кордонах зводять укріплення. Масштабні інженерні роботи тривають одразу у кількох областях. Мій колега Анатолій Журавльов проінспектував будівництво фортифікаційних споруд на Житомирщині. Його репортаж далі. Прикордоння Житомирщини. Будівельні роботи широким фронтом. Працюють робочі і вручну, і за допомогою спецтехніки. В основному кровом камні, через що важко стовпчики ставити, монтувати. Бо треба дубати все, треба викопувати. Ну так, в принципі, нам обична робота. Більшість цих фахівців до повномасштабного вторгнення Росії зводили цивільні об'єкти. Тепер їхнє основне завдання – облаштування оборонних рубежів для українських військових. Займаються, підсипають пісок, пустоти. Віктор нещодавно долучився до такої роботи. До цього захищав Україну на передовій зі зброєю в руках. Тепер підвищує обороноспроможність держави завдяки будівельному фаху. Ну що, робити треба те, що. Тобто завдання поставлено, потрібно... Ну так, виконувати. Атмосфера на майданчиках дружня, кажуть будівельники, а головне – продуктивна. Техніка не простоює, робочі не простоюють. Ми тут, на цьому об'єкті, зіштовхуємося з певними складнощами, такі як там скельні ґрунти чи щось інше, зміна проектних рішень. Але все це ми оперативно вирішуємо, знаходимо техніку. Дома одна сім'я, тут своя сім'я. Кожен зробить свою роботу. Це також і допомога для ЗСУ. Наші ж захисники допомагають із консультаціями щодо ходу робіт. Схеми будівництва, ходів сполучення та облаштування вогневих позицій узгоджено військовим керівництвом країни. В найближчому майбутньому це будівля ведення вогню. На даний час, поки будівельний майданчик належить нам, ми її використовуємо тимчасово як прорабську будівлю. Ми тут розгортаємо свої проектні рішення, виконуються всі роботи у чіткій відповідності до проектних рішень. А це те, що ми раніше робили? Так. Ми їх в'яжемо всі разом. Темпи виконання робіт та їхня якість також на контролі і в Житомирській обласній військовій адміністрації. Зараз в загальній концепції будівництва і захисту наших кордонів, який, як декларував наш президент, більше 2000 кілометрів. На Житомирщині 251 кілометр з недружньою нам зараз Республікою Білорусь. І я хочу сказати, що ми зараз дуже активно продовжуємо будувати взводні опорні пункти, ротні опорні пункти задля захисту нашого кордону, не дивлячись на погодні умови. Є чіткі терміни побудови. Підрядники ж запевняють, мотивації та можливостей для успішного і вчасного закінчення робіт вистачає. Немає різниці до ось то холод, вітер, сніг, ми працюємо. Будівельники працюють, от ніхто, ну, понятне діло, вдома сушаться, одежу і все інше, але тим не менше роботи не зупиняються. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».